У Службі безпеки України вкотре офіційно наголосили, що деякі суспільно-політичні процеси в Україні, як, наприклад, акції протесту, створюються і керуються спецслужбами Російської Федерації. Під час виступу в парламенті голова Служби безпеки Іван Баканов заявив про один такий факт – підтверджений зв'язок спецслужби Росії з тарифними майданами, що відбувалися у січні цього року. Офіційно прес-службі відомства коментувати заяву очільника СБУ відмовились, але більше знає моя колега Олександра Адамчук. Але я чітко стверджую, що Російська Федерація намагається скористуватися будь-яким медійним поводом для того, щоб використати цю ситуацію на свою користь. При цьому, як правило, патріоти і небайдужі громадяни можуть навіть не здогадуватися, що їхні активні дії використовуються в інформаційній війні спецслужбами. Пригадайте навіть так звані тарифні майдани у січні цього року. Їхніми замовниками були куратори з Російської Федерації. Нагадаємо, на початку року країною прокотилася хвиля акцій протесту через подорожчання тарифів. У січні стало відомо, що перші 100 кВт коштуватимуть не пільгові 90 копійок, як раніше, а 1 гривню 68 копійок. У відповідь люди почали перекривати національні траси, перешкоджали дорогу автівкам в Сумах, Кривому Розі, Івано-Франківську. В інших містах активісти протестували під стінами державних установ. Громадськість була обурена новими цінами на електроенергію та газ. Після протестів, задля того, щоб погасити обурення українців, Кабмін вирішив знизити ціну на газ до 6,99 гривень за кубометр. Однак тариф мав діяти максимум до 31 березня. Таке рішення українців не задовольнило, і акції протесту продовжилися. Не треба записувати всіх, хто виступав в протесті проти тарифних цих моментів. Не можна записувати всіх у вороги України. Просто вони в якийсь момент стали якраз на ті рельси, які були вигідні Російській Федерації. І що стосується саме тарифного майдану, ми чітко бачили, що крім патріотичних сил, за цим всім не могли стояти, а стояли в тому числі і сили, які навіть не приховують, що вони близькі до Російської Федерації. Це в першу чергу ті сили, якими керує Медведчук, і частина ОПЗЖ. Безумовно, Росія втручається в внутрішні справи України. Безумовно, Росія робить все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Але ще раз кажу, що коли ми будемо боротися з протестами, будемо боротися з наслідками. А насправді треба боротися з тим, що є причиною тих подій, які відбуваються, в тому числі і на Банковій, в тому числі і раніше, це дії влади. А от щодо останньої акції біля стін Банкової, 20 березня на підтримку засудженого активіста та громадського діяча Сергія Стерненка, то голова СБУ не стверджує, що за нею стоїть розвідорган РФ. Але це питання викликає неабияку стурбованість суспільства, адже вже кількох активістів судять по статтям щодо хуліганства. Отже, стверджувати напевно, що Росія або сторонні сили не мають відношення до погромів на Банковій, експерти не можуть. Позиція СБУ виконувати все ці забаганки Зеленського. Все. Все інше їх не цікавить зараз. В СБУ є велика кількість людей, які захищають інтереси України. Але ті, ким керує персонально Баканов, вони виконують всі забаганки Банкової. Також очільник Служби безпеки Іван Баканов поділився власними думками щодо подій на Банковій. Він запевняє, що між протестом і порушенням закону дуже тонка грань, яку встановлює суд. Голова СБУ закликає людей не розпалювати конфлікти, штучно нав'язані ззовні. Олександра Адамчук, новини «Правда тут».